Привіт, друзі, Діма Ястров під'їхав, ще раз тебе вітаю. Шака тебе крутенька. Що, 11-та його брожечка? Що це таке? Сьогодні будемо з нього прыгати, буде дуже весело, круто. Ребятки, підтягуйтесь, якщо хто співає на пальму, супер, офігенно. А скажи, взагалі, це от складний трюк тим, хто взагалі не розуміє. У мене син цікавиться боєміксом, і він твій глядач. І він каже, що просто, пам, Діма, на жаль, його немає сьогодні. Є, сальто, наверіки, не сложно, але страшно і опасно. От і все. Так, що треба, чи як треба займатися, щоб таке вийшло у когось, хто цим займається? Що треба робити? Ну, много кататися, много тренуватися і не боятися. Невірно, це просто вообще кайф. Скажи, довго тренувався, перш ніж такі вещи? Та ні, такий трюк за год вчився буквально. Це, ну, це на самом деле не сложно. Це зовсім не те, що в тебе є в інстаграмі, я бачу, там фантастика вообще. Дякую. Твої враження після стрибка? А для нас это обычно, вот посмотри, это же, ну, мы так живем. Да, каждый день, мы так бы прыгали, если были бы условия, так бы каждый день катались бы. Да, спасибо огромное турбазе за то, что нас пустили в пальме. Да. И... Всем а классно, якщо сьогодні хтось із гостей скаже, а можна я? Вообще легко. Правда? Да, да. Ну лучше не з трампліна, а просто прямо. Велик дадим, все дадим. Жилеті главное, да. Да. А велик? Ему, що йому буде від того, що він у нас нарядний, есть, красивый? Это мой специальный велосипед, который чисто вот для прыжков в воду. Ну он обычный, просто свой жал. Ну, он уже не первый раз, поэтому он готов. Кто хочет стрибнути, будь ласка, на пальму, прямо сейчас.